Ну, як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що? Що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати? Що відкупорить, відімкнуть? Коли слова які вживати? І як дитині це збагнуть? Все просто. В нас багата мова. Для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ, і душу відкривай охоче. Ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй. Замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай. Що закупорене тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати, перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.